Ну, розпочнемо ми з мапи бойових дій, а саме з Луганщини, де російські мілблогери почали скиглити про те, що наші бійці готуються просуватися на схід до Наугольного, аби звільнити Нижню Дуванку. Це приблизно усього за 14 кілометрів від Сватового. Розуміючи, що збройні сили все ближче до міста, російські війська почали додатково посилювати свої позиції вздовж лінії Сватове, Кремінне, Лисичанська, а також проводити спроби наступу на захід від Кремінної з метою повернення втрачених територій поблизу Лимана. Однак усі їхні намагання наступу були відбиті. В той самий час у Генштабі Збройних сил повідомили, що окупанти з мінометів ствольної та реактивної артилерії обстрілювали українських воїнів у районах Білогорівки, Греківки, Зарічного, Ковалівки та Надії. До Бахмутського та Авдіївського напрямку, де окупанти з танків, артилерії обстрілювали всю лінію зіткнення. Окрім цього, повідомлялося, що ворог робив спроби наступу на Бахмут поблизу Бахмутського, Солидара, Брестового та Спірного. Однак все марно, наші бійці відбили усі спроби їхніх атак, а загарбники зазнали величезних втрат. У той самий час, за словами кремлівських мілблогерів, українські війська наступали на північ від Бахмута в бік Стрепівки, де нині, ймовірно, ведуться бої. Ну і далі ми від Бахмутського та Авдіївського напрямку переходимо до півдня нашої країни, де окупанти панічно намагаються покращити своє логістичне становище. Зокрема, напередодні повідомлялося, що через знищені переправи у ворога почалися проблеми з провізією, зимовим спорядженням та медикаментами. Вірогідно, якщо вони не розв'яжуть цієї проблеми, їхня ситуація ще сильніше тут погіршиться. Адже окупантів під постійним вогневим контролем тримають наші артилеристи, які завдали близько сотні ударів по складах боєприпасів, позиціях ворога, техніці та переправах. Внаслідок чого вороже військо зменшилось на 20 загарбників, а також відмінусували реактивну систему залпового вогню, броньовану машину, гаубицю та 3 склади з боєприпасів.